У міських філіях Ощадбанку триває реєстрація вкладників та виплата грошових компенсацій громадянам. Для них значно підвищився ризик стати жертвами кишенькових злодіїв, шахраїв, грабіжників та інших любителів легкої наживи, попереджають правоохоронці. І зазначають, плітки про повну виплату усіх заощаджень неправдиві. Всі мешканці, згідно постанови Кабінету міністрів України, всі мешканці Бердичева і інших міст та сел нашої України отримують лише 1000 гривень. Тобто більше ніхто виплачувати не буде. Прошу на це звернути серйозну увагу. Винахідливі злодії можуть чатувати на вкладників у черзі, тому треба бути уважними і не втрачати пильності. Краще не демонструвати вміст гаманця і місце, де він знаходиться. Гроші безпечніше класти у внутрішні кишені. Коли ви отримуєте грошові кошти, передзвоніть своїм родичам і скажіть, що я вже отримала гроші, йду по такій-то вулиці, прошу мене зустріти. Тому що бувають випадки, що люди і вечором отримують гроші, а це все може провокувати злодіїв на заволодіння цими коштами. Також прохання жінкам, які часто ходять своїми сумочками, тримати сумочку перед собою, щоб вони були на очах і вони бачили, що з ними робиться. Тому що теж шахраям і злодіям потрібно декілька секунд, щоб або порізати сумочку, або вихватити. На даний час, говорять працівники міського відділу внутрішніх справ, звернень вкладників про крадіжки та шахрайство у Бердичеві не зареєстровано. Міліція контролює ситуацію у всіх ощадкасах. Якщо в разі виникнення такої ситуації, що у вас пропали чи кошти, чи документи, краще звернутися одразу до міліції по телефону 02 або по мобільному телефону 102. Це безкоштовно. Відразу міліція відреагує на даний дзвінок, виїдять на місце скоєння злочину. І бажано, щоб ви зразу ж телефонували нам. Це нам допоможе затримати злочинця по гарячим слідам.